В Україні стартував опалювальний сезон, проте не повсюдно. Наші кореспонденти у різних містах перевірили, де у квартирах батареї потеплішали, а де ще ні. І що обіцяють чиновники? Про ситуацію з теплом у регіонах – далі. Покажи, як ти стрибаєш. Отак, нормально. Руханка, тепла курточка та електрокамін вдома. Це лайфхак, як зігрітися від 5-річної Софії. Мама дівчинки Тетяна розповідає, до холодів та можливих блекаутів вже підготувалися. Обігрівач маємо, купили павербанк, купили додаткові ліхтарики, свічки. В квартирі тепло на даний момент, тому що ми включаємо обігрівач. А так опалення, ну, можливо, можна було, ну, трішки пізніше. В Запоріжжі централізоване опалення в житлові будинки ще не запустили. Дехто з містян не проти зачекати, а дехто, навпаки, вже мріє про теплі батареї. Температура знижується, але ще досить нормальна. 19-18 – це така температура, можна одягтись трошечки і все добре. Та ні, не потерплю, дуже, дуже дорого коштує платити за електроенергію, ми вмикаємо завжди кондиціонер. Батареї в квартирах потеплішають, коли на вулиці стане прохолодніше, пояснюють в обласному департаменті ЖКГ. Опалювальний сезон розпочинається, коли 3 доби поспіль температура 8 градусів тепла та нижче з плюсом. Тому на сьогодні те, що маємо, це буде початок листопада. Посадовці запевняють, до холодів Запорізька область готова. Ремонти тепломереж завершені, акти про готовність підписані. На випадок відключення світла мають генератори та план дій. А це вже Харків. Тут в день до 13 тепла, та в квартирах, кажуть харків'яни, вже прохолодно. Дуже хотілося, щоб включили опалення. Як рятуєтеся чим? Обогріватель. Поки ж чекають на опалення, дістають ковдри. У нас є і електропростень, хочемо ще придбати. Муж каже, що через USB можна буде, якщо світла не буде, хоч якось грітися. А от Людмила каже, на випадок, якщо не буде світла і тепла, у родини є план Б – бабусина хатинка. Бо в квартирі все працює від електрики. Як і в прошлому році. З'їжджалися в стареньку хату у нас там на Баварії, і там підвал був, там хоч газ є. І маленький дом, воно легше. Уже зараз у Харкові працюють пункти незламності. Тут вже готові буржуйки із дровами та ліжка з теплими ковдрами та спальними мішками. Харківський міський голова говорить, комунальники виконали всі підготовчі роботи. Переклали по місту більше 200 кілометрів трубопроводів, підготували котельні. Ми маємо таку інформацію від ГУРу, від військових, що російські агресори будуть цілеспрямовано знищувати нам енергетичну інфраструктуру, теплові мережі, стала подача води. Наступні декілька днів синоптики обіцяють в Харкові теплу погоду. А коли ж середньодобова температура опуститься до 8 градусів тепла, то батареї в квартирах харків'ян стануть теплими. А от у львівських квартирах вже тепло. До 98% будинків комунальні служби подали гарячу воду. Утім, вмикати центральне опалення чи ні, вирішують самі ж мешканці. До прикладу, в ось цьому будинку подачу тепла регулює голова ОСББ. Основна засувка – подача. Тобто її відкрив, тепло пішло в будинок. Зараз на вході 54 градуси. Ну, у зв'язку з тим, що вже потеплішали трошки, так, то знизили. Регулювання опалення дозволяє заощадити до третини коштів за спожите тепло. От порівняно з будинком, який поруч стоїть, так? От. Там на 30%, це такі самі, от, за таку площу, на 30% платять більше, ніж ми. Припустимо, за трикімнатну квартиру там платять до 2,5 тисяч. В нашому будинку 1600-1700. Із таким заощадженням у квартирах не холодно, кажуть самі ж мешканці. Ну, 19, напевно, показує. Бачите, 19. Ну, тепло. Щоб ще більше зекономити тепла у квартирах та грошей у своїх гаманцях, мешканці свій будинок ще й утеплили. Стіна оця тепла, вона не холодна, а була холодна як лід. Економія дає до 30% економії в оплаті, я так розумію, і в теплі. Тому що тепло є і будемо менше платити. Тепло і в школах та лікарнях Львова. Усі медзаклади міста забезпечені альтернативними джерелами опалення. Твердопаливні котли встановили і в місцевих реабілітаційних центрах. Їх вмикати готові, якщо у місті не буде ні електроенергії, ні газу. Дрова загружаються, розпалюються, закриваються і все.
Даний котел може обігріти наші всі три корпуса. Медичну частину, наш головний корпус, де на 4 поверхах розміщені в палатах наші пацієнти, і учбовий корпус. В Івано-Франківську батареї вже потеплішали, проте не у всіх. В будинку пані Ірини холодні. Її діти малі. І зараз кожен старається як не батарею купити, опалювати для дитини хоча б. Чи, як ми кажемо, дуйку по-нашому. Похолодало і вночі, якщо чесно, то досить холодно. Якщо зауважили сьогодні, здається, -4 було. Ввечері все-таки холодно. І якщо є можливість, звичайно, що опалення бажано було б включити. Тепловики пояснюють, опалення вже включили, але треба час, аби тепло дійшло до всіх осель. Ми мусимо налагодити, щоб все працювало чітко. Чітко. Я тобі, от людина, щоб то записувало цей процес, який йде, все має бути записано. Це все контролюється. Ми даємо з котельні тепло, так? А вже по домах це вже люди, які там, ну, вони як то всередині є люди, які там відкривають ці засувки. Опалювальний сезон в Івано-Франківську стартував ще в середині минулого тижня, але спершу лише для медзакладів. Холодно було буквально, може, 1-2 дні, а потім зразу оперативно місто спрацювало і включило тепло. Температура подачі теплоносія на даний момент 52 градуси, тиск 2,2 атмосфери. В приміщеннях температура відповідно до стандарту 20-22 градуси. Наразі в місті до централізованого теплопостачання підключені близько 500 багатоповерхівок. Тепловики побоюються, традиційних проблем не вдасться уникнути. Велика зношеність будинкових систем, які понад 40 років працюють і не проводились капремонт. Але ми дозакупили додаткові матеріали, труби для проведення тих чи інших робіт. Тепловики запевняють запасів газу, палетів та щепи вдосталь. До того ж, для кожної котельні місто придбало і генератор. Забезпечено зберігання додаткового пального для роботи цих генераторів і якусь частину запасних частин. Загалом влада у всіх містах запевняє, для проходження опалювального сезону зробили все можливе. Проте спрогнозувати дії агресора неможливо. Світлана Шикера, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».